Родинний затишок та тепло в домівках цього року для багатьох родин залишились у довоєнних спогадах. Люди, які вимушено покинули свої помешкання і опинились в різних куточках України та світу, вже думають, як пережити цю зиму. В Торчині Луцького району для цієї категорії вирішили подбати за хороші умови проживання, залучившись підтримкою народного депутата. Це приміщення в Торчинській громаді до війни планували облаштувати під адмінкорпус. Проте реалії сьогодення і потреби змінились. Наразі його переобладнують під тимчасові помешкання для внутрішньопереміщених осіб. До нас приїхало 357 внутрішньопереміщених людей. Ось деяких вже від'їхали, бо вже стало в них там нормальні умови, то вони повернулись до себе додому, а деякі в нас проживають. Чи є такі, що планують лишитися у вас назавжди? Ну, поки що таких не кажуть вони нам, що чи планують, чи не планують, але зимувати будуть в нас. Як каже голова Торчинської громади Юрій Кревський, наразі для людей, які опинились у скруті через війну та приїхали до громади, роблять усе можливе, щоб підтримати їх сім'ї та створити належні умови для проживання. Кошти, виділені соцеконому на ремонт, наразі дуже вчасно освоїли на облаштування місця проживання для родин, які змушені були покинути свої домівки. Левова частина коштів, які були сюди вкладені, це кошти соцеконому. Це якраз заслуга Вячеслава Володимировича. Саме за його підтримки ми почали цей непростий ремонт, тому що тут досить велика квадратура, велика будівля, яка тут багато десятків років, повірте мені, стояла в жахливому стані. Ще у нас є дуже багато проєктів, які також за підтримки депутата ми здійснюємо. Народний депутат особисто відвідав та проінспектував ці приміщення. Замінені вікна та система опалення гарантують провести зимовий період родинам у теплі. Ми розуміємо, що внутрішньопереміщених осіб у нас буде ставати більше на Західній Україні, в наших громадах. Тому, в принципі, приміщення пристосоване, але завершуємо будівельні роботи для того, щоб в будь-який момент ми були готові там розмістити внутрішньопереміщених людей, які приїдуть до нас з східних терен України. Народний депутат має надію, що перемога країни буде скоро. Та усі заплановані громаді проекти вдасться реалізувати в повному обсязі. Проте бути готовим допомогти людям в реаліях сьогодення наразі є пріоритетом. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі з Торчина.